Розбудили тих, хто ще спав, можливо, і комусь якісь незручності, але все-таки дуже хочеться, щоб сьогоднішній захід на Рибальському став приємністю для тих, хто проживає в тих будинках, які навколо цього двору. І ці ворота, і цей майданчик, він появляється не тому, що хтось захотів, а тому, що захотіли люди. І захотіли діти. Вони десь півроку назад звернулися і до мене, і кажуть, у нас тут колись були ворота, ми грали в футбол, а чи можна що-небудь зробити? Ну, я кажу, якщо будете активними, то можна. І завдячуючи співпраці з GIZ, сьогодні це стало реальністю, крім воріт ще і перекладину встановили. Тому йдемо далі, працюємо і робимо наші рідні місця краще. Я буду кратко. Поздравляю вас з сьогоднішнім мероприятием. Я надеюсь, мы на этом футбольном поле еще проведем какие-то мероприятия, какие-то турниры. И прошу, давайте еще быть активнее, ведь только совместными усилиями, вместе объединившись, у нас получится развитие и нашего микрорайона, и города. Спасибо. Буде таке по всьому місту, щоб люди збиралися, люди святкували, щоб люди могли радуватися своєму життю. Тому, будь ласка, оці ворота для спортивних ливачан, я б так сказала. Наступне будемо також рухатися. Під лежачий камінь вода не тече. Хто намагається, хто до нас слухає. Давайте їх підтримуйте, аплодуйте, адже це дуже відповідально. Рибальчани, сьогодні ваше свято, сьогодні ці всі подарунки, сьогодні ці всі виступи саме для вас.